Частину дерев'яної конструкції орієнтовно доби Київської Русі знайшли сьогодні археологи на 3-метровій глибині. На вулиці Фікселя у Чернігові зараз ремонтують каналізаційний колектор і проводять розкопки. Як розповів Суспільному археолог Ігор Ігнатенко, знайдений шматок дерева оброблювала людина. Що саме це було, достеменно невідомо. Те, що на глибині 3 метри, це дуже цікава справа в тому, що це не сміття, яке накопичила людина. Це схоже на сліди повені. Вода з Десни заходила сюди в стрижень. І це можливо просто ці багатометрові нашарування. Це от сліди якоїсь стародавньої повені. І вона змивала просто от і людські житла, і якісь інші конструкції. І ця деревина, я так розумію, що вона просто, це був якийсь там деталь, там, я не знаю, чи будівлі, чи якоїсь конструкції. І її просто повінню змило. От вона опинилася там на такій глибині. Точніше, визначити вік деревини можна за допомогою дендрохронологічного аналізу, сказав Ігор Ігнатенко. За його словами, у цій місцевості також знаходили уламки кераміки Київської Русі.